Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! Бог благословив нам нині мати неділю Фоми. Наутренні замовкає пасхальний канон, лиш у кінці співається пасхальна пісня. Продовжиться вона на третю неділю, на неділю Жен-Мироносець, но нині як будто для всіх нас і для кожного чоловіка можливість іспитати свою віру. Любопитний Фома ребра Ісусова хотів іспитати, бо йому апостоли, які виділи воскресшого Господа, заявили: ми виділи Господа, по-слав'янськи «віддіхом Господа». А він зробив професорський вид научного іслідователя і сказав: доки сам не пощупаю, доки не увижу, доки не вчую, доки не покладу пальців в язви Ісусові, доки не поникаю у окуляр мікроскопа, не повірую. К чому така заява Фоми? Що це означає? Фома був із усіма апостолами, чув Господнє Слово, коли Господь готовив їх, що на Голгофі буде велика трагедія для безбожних і спасіння для людей, коли злі люди візьмуть Ісуса, оплюють, обклевечуть, поб'ють, уб'ють, а Він на третій день воскресне. І чули, і знали, і чули, і забили, і Фома забив. Іменно із-за этого, що Фома учув, що апостоли уже виділи воскресшого Господа, з великої радости вдруг затребував дополнительні доказательства. Що ж можемо сказати? Іноді у простонаречії називають Фома невіруючий кожного чоловіка невіруючого. Однак тут є потреба роз'яснити. Якщо чоловік глядає Бога, іслідує Писання, читає творення святих отців, глядає відповідь на свої питання і, знайшовши, стає послідователь Христа, це одно. Но якщо чоловік уперто не хоче вірити в Бога, абсолютно не хоче стати дитиною Божою, послідователем Христових, но для вида робить професорський вид, наука доказала, що ніч не є, наука доказала, що Євангеліє само протирічить собі, наука доказала, що Христос не воскрес у нього в Індії, його знайшли його могилу, потім якісь японці знайшли його могилу в Японії. Я учений чоловік, я не можу в такое вірити. То, естественно, перед нами не Фома невіруючий, а обикновенний, упертий безбожник. Без 5 минут сатаніст, оскільки упертий безбожник прекрасно розуміє, що нейтральної полоси між Богом і дияволом не є. Казав Господь формулу просту: хто не зо мною, той проти мене. Хто зо мною не збирає, той розрушає. І любий безбожник, трижди науковий атеїст, є обикновенний розрушитель. Якщо прослідити історію, навіть кратенько за останні 30 років ми видимо, любий правитель безбожний – розрушитель. Любий Божий чоловік при мінімумі достатка, при мінімумі доходу і можливостей робить чудеса. Чоловік – строїтель,
чоловік піднімає, чоловік робить Божими благодатями великі діла. От чому Фома невіруючий в нашому євангельському розумінні чоловік, який затребував одно звено, ще маленько, і Бог пішов йому назустріч. Ведь міг Господь сказати: ти, Фомо, був мій ученик, но раз ти засумнівався, іди собі, я тебе не хочу видіти. Но Господь милосердний, іде назустріч кожному із нас на наші іскання. Лиш не будь безчувственний, глядай, що ми ще не розумієш, піди, узнай, при потребі маленько проведи діалог, мало поспорь. Не є опасності. Задача не бути безчувственним, якими являються в цьому світі книжники і фарисеї. Багаті, на високих посадах і поголовно безчувственне, безбожне, хоча вони осознають десь потилицю свою, що Бог буде їх карати, зачастую вже й тут на землі. Но сили вирватися із сатанінських когтей не мають до тих пір, поки не покличуть на поміч воскресшого Господа. Ото зробив на поміч і апостол Фома. На тиждень другий, то й сьогодні, Господь являється знову апостолом і каже Фомі: «Но, Фомо, пане професоре, іди сюди, та клади свої пальці в рани, та іслідуй рани від гвоздей. Все роби, питай, глядай, лиш будь вірний і ніде не будь невірний, бо катастрофа чоловікові бути невірному, невіруючому». Ведь ми замітили вже одно обстоятельство, що чоловік невіруючий зачастую буває невірний і в сім'ї, невірний у друзям, невірний у питаннях національних, невірний у питаннях державних. Всі предателі, в основному люди невіруючі, неправославні, неблагодатні люди, котрі втратили Христа, а коли вже втратив Господа, чоловік як піна морська. От чому на сьогодні нам Господь предлагає так же: сумнівайтеся в чомусь, глядайте. Ведь і книжникам, і фарисеям, і тим вічним професорам і мудрецам казав Господь: так іслідуйте Писання, бо ви через них думаєте мати життя вічного. Так от там ви знайдете свідетельства про мене, про Христа, бо про мене свідчили пророки і апостоли, і то свідчення і в псалмах знайдете про мене. Об'ясняв, толкував. Може, частинка книжника і фарисею і стала віруюча, но частина так і осталася безбожна. І донині вони творці научного атеїзму, творці нових сект, творці нових релігій, творці розколів релігійних, творці переворотів, различних війн. Це уділ книжників і фарисеїв, кучі безбожників. Но одна проблема в них є. Їх плани не можуть збити з точністю, бо вони безбожні. Щось їм це вдає. Но не до кінця осознають вони, що деколи їхня злоба, організований напад на церкву і гоніння на людей віруючих, їх робить іще більшими проклятими безбожниками, а людей Божих робить таке гоніння ще сильнішими і придатнішими во спасіння душі і в помощі державі, народу і церкви. Ми просимо Господа, що Господь нагородив наших людей тою вірою, яку мали наші люди 1000 років назад, 1150.
Я деколи можу собі представляти, з якою радістю наші предки, ставши християнами, обладали благодатію, коли в їхніх руках совершалися чудеса, виганяли бісов, ісціляли, коли вони палили книжки различних знахарів і различних гадалок і ставали дітьми Божіїми. В одному із доктринальних постулатів протестантизму, коли вони критикували православні храми, допустилися до такої думки. Що ви в свої храми йдете? Написано у діяннях апостольських, що Бог не потребує діла рук чоловічих і в нерукотворенних храмах жиє. На цьому основанні сектанти тікали з церквей. Но скоро вони, отказавшись від церкви, зробили свої здання, і навіть в Ужгороді противники Христа поклали на своєму зданню великий крест. Отказавшись від устава церкви, від пісень церковних, придумали свої, тобто прийшли на своє, но вже вне Христа, вне церкви. Но само Євангеліє нині у чтенні апостола сьогодні розоблачає безумство сектантства. Ці слова, коли Господь і через пророків возвіщає і толкує, що Бог не в рукотворенных домах живе, означало, що Бог всюду живе. Но сьогодні ми чуємо удивительне. Якщо сектанти кажуть, що Бог не требує служення рук чоловічих, та значить вони кажуть, що і креститися не треба, то сьогодні у апостолі читаємо: руками апостолів робилися великі чудеса. От вам і відповідь. Та значить, Господь требує служення рук чоловічих. Мало того, тінь апостола Петра, коли проходив по путьові, а хворих було много, так і тінь від тіла апостола Петра упала на хворого, тінь ісціляла. Значить, Господь требує служення рук чоловічих. А як помагати бідним і знедоленим без рук? А Господь заповідав помагати ближнім. Та значить, требує служення рук чоловічих. А як служити службу? А як взяти в руки Євангеліє? В результаті стало ясно, що частина сектантства по-своєму столкувала і в результаті отпала. Ми сьогодні кажемо: Господи, ми своїми руками предлагаємо, щоб ми з Твоїми трудами, кресними знаменнями служили Тобі, церкві, народу Божому, державі, бо так поступаючи, не будучи похожі на професорів, научних атеїстів, вічних розкольників, вічних розрушителів, вічних лжеців і обманщиків, поможи нам, Господи, бути строїтелями, созидателями, находящими, піднімаючими. Ведь в Ужгороді, коли старе КГБ організовувало захват старого храма і вигнали нас оттуда, вони нам показали, що яка сила православних людей, коли люди без помочі держави, без помочі багатих людей підняли собор і мають свій храм. Це і є доказом, що Бог потребує служення рук чоловічих. Но як же построїти дом Божий без рук? Божа Мати, благослови нас, щоб ми були так же Фоми, но Фоми віруючі. Аби ми пам'ятали, що безбожіє – це катастрофа для кожного чоловіка, особливо катастрофа безбожника, котрий має високу посаду. Ми просимо Бога, щоб Господь нагородив наших людей мати віру, таку, як дитяча віра, доступна, відкрита,
коли читається Євангеліє, і ми чуємо, що апостоли виділи Господа, то ми не скажемо з Фомом, доки не увижу, доки не вчую, доки не пощупаю, а наоборот ми скажемо уже словами Господніми і словами самого апостола Фоми, коли увидів воскресшого Господа: Господь мой і Бог мой. І ми сьогодні кажемо: Господи, воскресший із мертвих, приносимо Тобі свої благодарення, приймаємо Тебе як Господа і Бога, який явився во плоті, який дав можливість в образі Фоми кожному чоловікові глядати, іспитати, пробувати, но з головною ціллю в кінці стати віруючим і вже більше не реагувати на примітиви і обман по сьогоднішніх каналах радіо, телевізора і бульварних газет. Но щоб мати твердое мнення, своє мнення мати, і коли чуєш щось по телевізору, та найди в собі сили сказати: я так не думаю, я маю свою думку. Бо з того моменту ти вже не Фома невіруючий, а Фома віруючий, благодатний, і так поступаючи. І тут на землі Бог нашими руками буде совершати великі чудеса, ісцілення хворих, і збавлення від напасті, від всяких ворожих гадалок, екстрасенсів і прочої нечистоти. Бо так поступаючи, слухаючи лише Євангеліє Слова Божого, радуючись, що апостоли виділи Господа, і ми духовними очами видимо воскресіння, бо довіряємо апостолам. І тут на землі ми діти Божі, діти послушні, діти святі, а в вічності разом зі святими і з апостолом Фомою вірним, уже сьогодні вірним, віруючим, зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство віруючих. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес.